Дерево Володимира Скуратовського виросло у Дніпрі у музичній школі імені музиканта, композитора і педагога, який пішов із життя у червні 2016-го. Серце Володимира Ілліча зупинилося просто під час концерту. Інтерактивний музей у школі номер 6 створили завдяки бюджету участі. Проєкт набрав рекордну кількість голосів і отримав гроші на втілення. На відкритті музею побував Станіслав Півонос. Дерево Володимира Скуратовського виросло у Дніпрі, музичній школі його імені. Таким був задум авторів, бо дерево – символ щедрості натури чоловіка. Музей зібрали з особистих речей митця – улюблені музичні та літературні твори, старі афіші, статуетки і подарунки вихованців. Церемонія відкриття зібрала безліч гостей – колег, учнів і друзів Володимира Ілліча. До відкриття музею також приєдналися представники міської влади. Музей, пусть он небольшой, но он от всего сердца. И если говорить о том, что сделал Владимир Ильич, то он сделал очень много для этого города. И он музыкант, он педагог, он прекрасный поэт. Я вот читал его стихи, они действительно высокого уровня. Так уж получилось, что это мой близкий друг, и для меня это достаточно личный проект. Организация проходила долго и достаточно кропотливо, много материалов собрано, много было вспомогательных работ, организационных там всяких моментов. Ну, все состоялось. Идея в том, чтобы прикоснуться к творчеству, которую нес Владимир Ильич в течение своей жизни. Проект музею Володимира Скуратовського був лідером першого бюджету участі у Дніпрі. За нього проголосували майже 1000 людей, що принесло перемогу у конкурсі міської ради. На проект витратили близько 200 тисяч гривень. Виставка є інтерактивною завдяки можливості вільно пересуватися серед особистих речей композитора, що, як сподіваються педагоги, надихне учнів на створення власних шедеврів. Планшетний довідник творчості Володимира Ілліча дозволяє легко доторкнутися до текстів скуратовського поета і лектора, увімкнути аудіо або відеозаписи концертів скуратовського музиканта. Такий музей – перший у місті. Володимир Ілліч був саме такою особою, який поєднував в собі і дуже вимогливого викладача, і людину, яка дійсно була разом зі студентами, разом з учнями, які навчаються в музичній школі, і власним прикладом він навчав, як любити музику. Власним прикладом він навчав, як робити цей світ краще. Дорогой наш уважаемый Владимир Ильич, мы искренне просим простить наш интересный курс. Торжественно обещаем ходить на все концерты, подтянуть гармонию до уровня самой лучшей ученицы Даши Шпрингер, мыть губку до начала урока и больше не попадать в книгу рекордов Гиннесса. Владимир Ильич сердился, что они не моют губку, которую доску нужно вытирать, и за все свои ошибки по гармонии уже давно достойные книги рекордов Гиннесса. Также приглашаем вас на день рождения Даши Северовой, который состоится в понедельник в классе 222. Это класс Владимира Ильича. С нас тортик и хорошее настроение, с вас полное присутствие вас. Чашки мы помыли и будем мыть всю жизнь. Мы правда вас очень любим и ценим. Простите нас, мы справимся. Його дійсно любили студенти та учні. Скуратовський був людиною з добрим почуттям гумору. Із простого жарту навіть почалася одна цікава традиція. Я у него спрашиваю: Владимир Ильич, что вам такое интересное подарить на День Учителя? А он отвечает, говорит: Свет, подари мне BMW. И поэтому, я так думаю, как-то это надо обыграть. И нашла игрушечную модельку где-то в каком-то магазине игрушек. И думаю, подарю ему, думаю, что чего-то кого-то здесь не хватает. И думаю, надо из пластилина вылепить фигурку похожую. Вот так и прозвали «Скурик». Відтоді на кожен день учителя або день народження Світлана дарувала таких маленьких скуриків у різних іпостасях. На 50-річчя Володимиру Іллічу вручили цілий оркестр із 50 таких фігурок, чим маестро був дуже розчулений. Музика Скуратовського пролунала на відкритті музею у виконанні доньки композитора – Марії, яка також стала музикантом. Станіслав Повонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.